Пожалуйста, будь акуратен, я тебе люблю. Цілую. Так закінчується кожна розмова Ярослави з її чоловіком. Він військовий з позивним «Алмаз». На фронт відправився добровольцем 24 лютого. Тоді йому було лише 19. За декілька місяців до початку повномасштабного вторгнення скуповував військову форму, адже розумів, скоро може початися, говорить чоловік. Це був ранок, я прокинувся, мій батько сказав, що почалась війна, що почалися обстріли. Я швидко зібрав усі речі, які я накопив за цей момент, і вже вирішав, куди мені йти. І я сказав, у вас немає іншого рішення, якщо ви мене не відпустите, то я піду сам. Ярослава кожного дня рахує секунди до довгоочікуваного дзвінка. Поговорити з коханим вдається рідко, раз на місяць. А якщо пощастить, то навіть двічі, говорить дівчина. Він не може без цього. Він мені одного разу якось сказав, ти можеш робити все, що хочеш. Але тут, поки йде війна, ти поряд з собою мене не отримаєш. Я втечу, я що угодно зроблю, але я буду там. Я не хочу, щоб завтра сюди прийшли російські солдати і катували тебе. За 2 роки Великої війни Алмаз отримав 6 контузій, 4 з них важкі. Але це його не зупинило. У нього жодної контузії немає зафіксованої. Він не скаржиться ніколи про те, що він якось себе погано почуває і там ще щось. Лише коли він приїжджає додому, я бачу по його стану, що йому погано. У нього почалися проблеми з ногами. Ми пішли до лікаря, а лікар сказав, що в майбутньому він може бути інвалідом. З нетерпінням чекає Алмаза і його мама. За весь час служби йому вдалося лише 4 рази вирватися додому. Спасає тільки те, що я молюсь і прошу Бога його захищати, його побратимів, за всіх хлопців. Я його дуже прошу, щоб він хоч одне слово там, все, привіт, все. Я знаю, що він здоров і живий. І в нього все добре. На полиці поряд із дитячими фото – іграшкові танки. Їх Алмаз складає з конструктора, але там, в окопах, і надсилає додому. Оцей танк він нам і передав. І він його там зробив, покрасив. Ось такий от гарний танк британський. Ярослава з Алмазом одружилися у квітні 23-го року, але весілля не було. Тому біла сукня та повна зала рідних – це їхня мрія. І обов'язково серед гостей – побратими захисника. Я сподіваюся на те, що ця клята війна закінчиться і він скоріше приїде додому. А поки рідні бачать його тільки по відеозв'язку. Та час від часу передивляються нагороди. У чоловіка їх 2 – від 128-ї бригади ТРО, які він служить, і нагрудний знак – ветеран війни. Антоніна Чайко та Руслан Герасименко, OpenNews, телеканал «Відкритий».